Народ резвіться. Саша, давай. Саша, ти не страшна. Вот так. Народ, яке ваше ім'я? 3-4? Ні, кожен своє ім'я каже. Як вас звати, народ? 3-4, як вас звати? Іван! А тепер саме головне, барашек. Пепе! Осторожно, тут охрана! Поднимайте ворота! Давай! Берем крепость! Сейчас возьмем ее, да. Растяжечка. Мне интересно только, какого размера рука должна была быть, чтобы вот это вот можно было... Привіт! Я тут третій раз. А зоопарк сюди привезли вже, так? А? Зоопарк сюди привезли? Так. Да. Мапочка. В рік мапочки. Хотинська фортеця. Дорогі туристи, не проходимо мимо, заходимо на ворожне. А це туристи з усієї України. Хто?
Питаюсь у своєму Єлічу. Ой. Славик, куди ти ведеш нас? Привет, товарищ. Идем до машины, лишаем речи, и вы идете на Кобилянск. Да? Да. А я машину вас чекаю біля Турецького мосту. Жизнь устала, Павла! Можно? Желаем всем вам, вам хороших вестей, где бы ни были. Так зато живе завжди. Однозначно. Мері Крісмас. Ні. Штучно. Живе штучно. Хто ж була? Грає, знаєш, а з того боку грає ці на скрипці. На скрипці, де? Це що, ЗАГС, а там що? А там що? Ні, це палац, тут вже якби розписується, ну, якби це все, якби, така файна частина. Ну, ЗАГС, а там що? Нічого? Ні, ну, там просто теж, давай ще раз, до речі, народ, прочитайте, що пише. Що? Читай голос, це мікрофон. Слава Господу Богу. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Амінь. Як вам такий варіант? Це хтось вночі тіхаря приклів, так? Да? Ні, я так думаю, що це той, хто зробив цю річ, знаєш, він якби помітив, ну, щоб люди читали і дивилися. Так, кожен, хто гляне, знаєш, це таке свідоцтво, знаєш, що... Якийсь є там той, що коваль знаєш, знаєш. Ми, Олєць, класно, на сон, ми йдемо вниз. Давай. А, дійсно, так. Я рулюю цей карета, там хто хоче їхати. Ні, давайте всі разом, ідіть сюди. Привіт! Вона знімає, вона знімає. Скрутає камеру. Який щасливий. Ой, ножки знімають, ну це знімай. Ідіше. Хочете економити? Шукайте в нашому магазині торгові з цим гумом цінниками. Та які гарні? Це буде. Так, поясні, де ми знаходимося? Місто Чернівці. Славне місто Чернівці. Нас, да, вулиця Кобилянська, нас тут гостину приймають. О, піцерію не ведуть. Цей хлопець, да, цей хлопець по імені Павло, який з Штатів приїхав. Я дуже радий з ним знайомству. Оце, нас зараз веде в піцерію, хоче пригостити. Я полюбляю із шампіньйонами і багато сиру. Ну так, це часть різдвяного такого свята. Це приємно чути. Так, тут є, познайомився з багатьма людьми, молодь. Це моя сестра, дуже прекрасна сестра. Так. Звуть Тоня, незаміжня, поки. Далі. Тут є із Криму сестра, є із Харкова сестра. З Чернівецької області сестра Тая. Нью-Йорк піца от тут за углом. Там була річ піца. У нас тут теж є Нью-Йорк піца. Чуєш? Олечка. Тут за углом Нью-Йорк піца, пішли. Це місто. Ти ж нема. Я усі продаю. Усі чекаю. Співаємо? Давай. Давай, дивенько. Давай. Чотири. Давай. Співаємо. Квіточок, квіточок. Тут до краю. Три, чотири. Квіточий край, де небо чисте, де сонце ясне, промінисте. Флеш-моб. Сіра нили і поля. Він мені ще з краю степи синє море, старий Дніпро, Карпатські гори,
це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай. Зрення і покори, Отче, дай серця людей зілий любов. Твій Син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Щоб ми любили і прощали. Не доходить.